Стартовий відрізок 4-7 на користь гостей, які грали у синій формі. Маріупольці продовжили нарощувати свою перевагу та закінчили першу чверть з 4-очковою перевагою – 19-23. Другу десятихвилинку господарі паркету провели краще за маріупольців, і команди пішли на велику перерву з 17-очковою перевагою – 52-35. У третій чверті гостям вдалося трохи скоротити своє відставання завдяки виходу на вільні китки – 69-56. В останній десятихвилинці гравці Ніко Баскету втримали свою перевагу. У підсумку 88-79 – це 22-га перемога миколаївської команди у 26 зіграних іграх. Найрезультативнішим гравцем матчу став миколаївський гравець Вадим Заплотинський, який назбирав 23 очки. Наступну зустріч «Нікобаскет» проведе 29 лютого у Миколаєві проти Кривого Рогу.